Наступний твір, який я буду грати, це буде про страшний суд. А, до речі, розбити трошки цей вірш віршем таким Ігора Кочуровського. Про те, що, знаєте, зараз ще інша в нас спокуса є. Люди виїжджають на чужину, виїжджають не тільки там на Московщину, було багато людей там, але виїжджають на Захід. І на Заході так само люди зневірені в Україні хочуть загубитися, хочуть стати, просто зректися українства, бо вони, бачите, зневірилися в Україні. 1947 рік, Ігор Кочуровський пише вірш «Епігонам». Тоді так само багато інтелігенції, які після перших визвольних змагань програних, тікає на Захід і хоче загубитися в комфортних світах, в яких дуже добре. Я хочу сказати, я коли побував в Америці, чи в Канаді, чи в Швейцарії, чи в Німеччині, і там можна було залишитись. І там дуже комфортні світи. Але вони збудовані кимось. Вони збудовані іншими громадянами. Вони за ці світи боролися. Вони їх виборювали потом і кров'ю. І збудували ці світи. А ми хочемо прийти на все готове, скористатися цими світами. Звичайно, ми ж кажемо, ну, одне життя, його потрібно прожити в хороших умовах. І скільки ж можна? 30 років ми боремося за незалежність. 30 років ми боремося за становлення України в Україні. А перед нами наші великі попередники, які сиділи по тюрмах і таборах і боролися за Україну. А інші загинули за неї на полі бою. І зараз гинуть на полі бою знову українці за Україну. А ми, бачите, зневірилися. А ми вже хочемо кудись тікати. Так от, своїх шляхів від ціль ні в кого з нас нема, пише Ігор Кочуровський, звертаючись до тої інтелігенції, яка хоче загубитися в цих комфортних світах після Другої світової війни. Підніме завтра знов щита ясного Феб, і знов пролється кров на древні мури Теб. Тобто фіванський – це Фіби чи Теб, Тіби, Тіб. Червона течія омиє ноги нам, і може згинуть всі, і сам поляжу там, туди, де кличе гнів і помсти заповіт, туди, де впало сім вождів біля семи воріт. Вже впало сім вождів біля семи воріт. Хтось в море опустив кривавий сонця щит, кривавий день погас у пітьмі наших душ, і сумнів поміж нас вповзає, наче в уш, слизький огидний гад. Сичить до мене він, вертай полки назад, не прилікай на збін. Немає слави тим, хто взяв від інших стяг. Не йди шляхом чужим, про свій подумай шлях. Багато гарних міст і неприступних брам. Ти переможця хист, покажеш ліпше там. Там! Нехай цвітуть незнані городи, мене ніяка путь не приведе туди. Бо ціль у нас одна, ясніє та сама, і своїх шляхів від ціль ні в кого з нас нема. Підніме завтра знов щита ясного Феб, і знов пролється кров на древні мури Теб. Червона течія омиє ноги нам, і може згинуть всі, і сам поляжу там, туди, де кличе гнів і помсти заповіт, де впало сім вождів біля семи воріт,
де стало сім вождів біля семи воріт.